Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось, на мою думку, таку цікаву модельку від виробника Карарама. Це Renault Trafic мінібус. Пасажирський бусик Renault. Я вже давно дивився за цією моделькою, хотів її, і ось мені так попало. Досить дешево, я її купив. Ось. Тут пише, що моделька випущена в 2007 році. Ну, дійсно, вони вже давно випущені були, і тому їх зараз важко знайти. Їх практично немає, і дуже рідко. Це хтось з приватних колекцій хіба що продає. Купив я її в магазині «Радіатор». Це я так зрозумів, що вона з приватної колекції. Бо так вона зараз не надходить в продаж. Ось так вона запакована. Зараз ми її виймемо з коробочки. Вгорі положили такий ущільнювач, щоб не пошкодити модельку. Ось вона тут прикручена. Тут табличка з написом Renault Trafic Minibus. Ось зараз ми її ще знімемо з підставочки такої. Ось така моделька цікава. Хоча дехто вважає, що Карарама це такий досить простенький бренд, але скажу, що модельки цієї фірми мені подобаються. Все ж таки подобаються, тому що вони мають якусь свою душу, як і для мене. Це я кажу свою думку. Вони досить цікаві, особливо ті старі модельки. У них відчиняються двері, ось так як тут в цьому бусі двері відчиняються. Ось так щільно зачинено, що мушу зубочистку брати. Ось. Двері відчиняються. Ось так. Видно, салон хоч чорний, але він тут досить гарно пророблений. Видно всі прилади, ручечки там. Гарно зроблений, дуже мені подобається. І ця дверка відчиняється. І так щільно прилягає, що важко. Ось, і ця дверка відчиняється. Треба обережно, щоб не поламати. Не зламати. Ось, досить таки гарний. Гарний. Мені подобається Карарама. І ще, чим вона особлива для мене, я вперше бачу, що, чи може вже так мені траплялося, я ніколи не зустрічав в Карарамі, щоб були поворотні колеса. А тут передні колеса повертаються. Можна регулювати, крутити вправо, вліво. Мені чомусь такі модельки не попадалися. Ось, а в цій повертаються. Дуже гарно, ну, низ пророблений, глушник. Окрема деталька, газовідна система профарбована кольором інакшим. Є напис Renault Trafic і значок Хонгвел Карарама. Ось. З 2001 року головним винуватцем комерційного успіху компанії Renault в секторі легких вантажівок вважається друге покоління фургона Trafic, який удостоївся титулу фургону року
в 2002 році. Випускали його з 2001 до 2007 року. Трафік являє собою досить простий і функціональний автомобіль з прямокутним і місткім кузовом. Його пропонували у 5 базових варіантах і суцільно-металеві фургони, і вантажопасажирське виконання було, і мікроавтобуси, як ось ця моделька наша. Налічується до 30 варіантів модифікацій цього буса. Вони були з піднятим дахом, високі, колісна база різна, там були довші, коротші. Ну, було багато варіантів їх. Він випускався на заводі у Великій Британії, де збирали також фургони Opel Vivaro. З мене такі є Opel Vivaro. Я вже коли зробив на нього огляд. Ось такий цікавий, це від Міні Чампса цей Opel. Ось. А в Іспанії ще випускали такий самий бус, але під маркою вже Nissan Prima Star. Від уніфікованих з ним автомобілей трафік відрізняється комплектацією, обробкою та набором додаткового обладнання. Зовні вони всі подібні, що Renault, що Opel, що Nissan. Ось така цікава моделька. Колісні диски гарно так зроблені, з прорізами. Ось цікава така моделька. Гарно їздить. Повертає сама. Ой, давайте глянемо ближче її. Сьогодні на огляді в нас був Renault Trafic від фірми Carorama. Бус, пасажирський бус. Дякую за увагу. До зустрічі.